Отже, повертаємось до того, що ми встигли минулого разу. Здається, також новацію починаю наразі. Ми з вами розглянули, як виглядають OCSP запити. Сьогодні, як виглядають OCSP відповіді. Здається, він якось стрілює. Ну, значить, у нас відповідь складається з двох полів. Значить, це власне. А що в мене вийшло? Так. Зараз визначимо. І якщо що, знову цитуючи класичне перше джерело, маловато королівство, розгулятися негде. Тобто респондер вам на запит повертає відповідь і в першу чергу каже, чи виконав він ваш запис чи ні. І якщо виконав, то він повертає власне відповідь. Так. Тобто ось це поле response bytes, воно наявне лише тоді, коли у вас статус «все добре». Так. А статус тут не все добре. Може бути. Власне, що? Ну, якщо 0, то все добре. От. Якщо 1, то запит некоректного формату. Значить, якщо 2, це означає, що вийшла якась внутрішня помилка роботи OAuth сервера, і там якийсь. Щось катастрофічне відбувається, так? Три – це спробуй ще. Тобто, з сервером все добре, але він не встигає обробляти ваші запити, бо у вас багато, а він один. От, тому надішліть ще пізніше. Англійською ця помилка try later, я не знаю, як це коротше записати українською. Так, 4 не використовується. 5. Вимагається підписаний запит. І 6. Вас або клієнт, тобто той, хто надсилає запит, або сам сервер не мають повноважень працювати за протоколом OCSP. Тобто клієнт не має повноважень надсилати запити, а сервер не має повноважень на них відповідати. Ну, або щось з цього. Тобто клієнт або респондер. Що у вас на цій сутності можуть працювати не лише за протоколом OCSP, так? Тобто це такий універсальний формат відповіді за будь-яким протоколом, так? І от ви випадково насилаєте там не на OCSP сервер запит за OCSP, а він вам каже, я не можу цього зробити, так? Але, ну, знов таки, наразі такі формати даних використовуються лише в OCSP. В інших групах протоколів там формати іншого виду. Так, тепер response bytes. Тобто, якщо статус 0, то вам сервер повертає ще власну відповідь. Вона знов таки стандартного формату.
І знов складається з двох полів, тому що специфікація CSP передбачає, що у вас може бути відповідь різного формату. Я про це минулого разу казав. У вас синтаксис відповіді може відрізнятись. Тому відповідь, вона складається з двох полів. Оце, власне, вам прописують, за яким синтаксисом оця відповідь сформована. Так. Тобто тип власної CSP-відповіді. А потім, власне, відповідь інкапсульована в автостринг. Тобто відповідь формується, кодується в дері і запихується як значення цього полі респонс, тобто ще додатково кодується як автостринг. От. Значить, і хоча специфікація CSP визначає, що тут може бути довільні відповіді певної структури, ще сама перша версія RFC-шка 2560, вона визначила один синтаксис, який зветься базовий синтаксис. Ну, я ж кажу, з того 20 з гаком років пройшло, ну, нічого кращого не вигадав. Тому наразі існує один стандартний формат CSP-відповіді, який зветься basic так. Ось у нас це все спроєктовано. Він має ідентифікатор, ось він у мене виписаний. 1, 3, 6, 1, 5, 5, 7, 48, 1, 1. От. Тобто, якщо тут вказано з такий ідентифікатор, ви працюєте з форматом BASIC. От. Значить, що у нас входить в BASIC? Це знов-таки стандартна підписана структура. У термінах стандартності розробників CSP. Так, минулого разу, ви пам'ятаєте, в них трошки інший підход до того, як будувати підписані структури. Значить, що маємо? Власне, дані, під якими ми будемо ставити підпис, сертифікати необхідні для того, щоб перевірити цей підпис. Тобто однорідна послідовність сертифікатів. Яку можна не додавати. Ця фішка, вона є наразі лише у CSP. Тобто, що разом із підписом надаються одразу сертифікати. В інших структурах, як побачимо потім, така можливість також може надаватись, але не тут, а десь в іншому місці. Що включає цю відповідь, власне? Так, ну добре. Щось видно? Да? Так, перше коло, вгадайте.
Ну, їй не потрібно, бо ми вже знаємо, з яким типом даних ми працюємо. Інші версії? Сигнал. Я вже підказав. Ні, це була версія. Ну, знов-таки, якщо у вас можливі модифікації в майбутньому, то прописується першим колом версія, щоб парсер знав, з якою, власне, з яким варіантом даного типу даних він працює. От, значить, я вже за помовченням перша версія, а кодується MLAP, здається. Ну і оскільки інших версій цієї структури не існує, за помовченням завжди стоїть перша версія, то того поля тут насправді також нема. Але хто знав, може в майбутньому щось якось. Так, далі. Ім'я відповідача, тобто CSP сервера. Спеціальна. Зараз пропишемо, як воно визначається, так? Далі. Час, коли була сформована відповідь. Обов'язково generalized time. Ну, але з тими зауваженнями я не пам'ятаю. Здається, минулого разу я казав. Тобто секунди повинні бути, а от долі секунд не повинні бути. Бо, ну, настільки великої точності ми не вимагаємо. Так, далі, власне. Відповіді. Вони кодуються типом даних. Single response. От. І там стоп. Тобто бачимо, що ми повертаємо. Хто дав цю відповідь? Коли він її сформував, власне відповіді зі статусами і якісь розширення, які внесли, можливі бути. От, значить, щодо Responder ID, тут на вибір два варіанти. Або ви надаєте ім'я. Значить, тут воно визначається полом name, тобто це, ну, RDN ім'я, як прописано в полі subject сертифікату, ну, в даному випадку CSP сервера. От. Або гешем від ключа. Тут, ну, це буде. Octet string. Тут зафіксуйте, будь ласка, значить, за специфікацією CSP, тут не просто геш ключа, це конкретно SHA-1 геш від поля subject public key. Без тегу, без довжини, тобто лише від значення. Так? От, скажімо, ми коли приймали національну специфікацію, ми тут мали певну кількість проблем. Тому що перші версії, які були, там намагались прописати, що тут потрібно використовувати національні криптографічні алгоритми. От. Геш це гостом. А в специфікації CSP там, ну, директивно прописано, що лише SHA-1. Тобто тут нема навіть ідентифікатора алгоритму, яким обчислюється цей геш. І
Ну, ми намагались довести, що це буде, ну, зовсім не інтероперабельно, тобто у нас буде власний український CSP, який ніхто не зрозуміє. От. Нас, ну, дуже погано чули там, на верхах. І врешті-решт ми спромоглися свого, тобто ми прописали специфікації, чого ж обчислюється національним криптографічним алгоритмом SHA-1 за стандартом DSTU ISO/IEC 10118 частину 2, оскільки до той час його вже встигли гармонізувати. От. Це було дуже весело тоді. Да, хто не знає, у нас SHA-1, SHA-2 – це національні криптографічні гещі. От, у нас є гармонізований стандарт GFS. Це, до речі, один з перших взагалі гармонізованих криптографічних стандартів, які в нас були. От. Його там давне, в 2008 році прийняли, чи в 2009, чи дуже давно. От. Бо загалом вся пачка, ну, десь там 14-15 років. Да. Добре, їдемо далі. Да, подивіться ще, це у нас варіативний тип. Тобто, насправді, коли парсер буде проходити, він побачить або контекстний 1, або контекстний 2. І 1 і 2 обрано саме тому, щоб не плутати за цим контекстним нулем. Бо, ну, фактично, ці поля, вони тут будуть підряд. От, і парсер буде вичитувати, так, бачить, що якщо перший 0, то є версія, так? А якщо перший 1, ну, то значить ідентифікація з ім'ям. А якщо перший 2, то ідентифікація за хешем ключа. А тут стоїть контекстний один, бо о, ну, між цим полем і цим полем, ну, тут ще багато чого, і його не можна викинути. Тобто воно тут буде завжди. От. Бо, і тому оцей контекстний тип 1 і оцей контекстний тип 1 неможливо переплутати. No. Так, тепер, власне, респонси. Оці символи респонс. Що ми тут маємо? Перше, що є ідентифікатор сертифікату, який запитується. Значить, це поле, що є точною копією такого ж поля із запиту. Ось в запиті, от, там, всі запити, вони мали формат cert ID. Там алгоритм гешування, геш від ім'я юшера, геш від ключа юшера і, власне, серійний номер сертифікату, про який ви питаєте. Далі його статус, який, ну, специфічним чином визначається, тому окремий тип даних. От. Далі. Час, коли CSP-сервер перевіряв цей статус. Тобто, цей час і цей час, це можуть бути різні часи. Тобто він перевірив статус, десь собі закешував, потім там з певною відстанню відправив відповідь. Так, далі. Next update. Сервер може вказувати час наступного оновлення стану. Тобто він каже, що ось до цієї дати можна взагалі не паритись, статус не зміниться. От. Зазвичай це просто копія відповідних полів із списку відкликаних сертифікацій. Так. От. Можна його не ставити, але оскільки наразі профіль сертифіката, ну, майже вимагає, щоб усі списки відкликаних містили поле Next Update, то і CSP-сервери зазвичай його включають. Так, ну що тут? Extensions. От. Ну і останнє, що нам залишилось. В цьому всьому. Це як подається статус.
ну, знов таки, минулого разу ми проходили, ось ЄСПСЕРВЕР повертає один з трьох можливих статусів. Так, або все добре, або сертифікат відкликано у розширеному розумінні, що таке відкликано, так? Тобто, якщо сертифікату не існує, то він відкликаний. От. І або статус невідомо. Тобто, там не зрозуміло, що відбувається. От, власне, це поле. Каже нам, що відбувається. Значить, або в нас все добре. То тут просто стає поле з тегом 0. І це... Ну, просто. Нічого не кодується, бо все добре. Так. Або... Повертається статус відкликано. Він кодується тегом 1. І ось тут додається інформація. Значить, яка інформація? Власне, час відкликання і причина відкликання. Значить, тут sequence. Це generalized time, да? Маловато королівства. Значить, і причина... Ну, тут ще один рядочок. Причина це, ну, кореалізм, це, якщо ви подивитесь, це нумерейтер, де перелічені ці причини від першої до десятої. Без сьомої. Сьома не використовується, так? От. Причина стоїть опціональним полем, тому що специфікація списку відкликаних для сумісності зі зворотними версіями, ну, не вимагає включення цього поля. Але наразі всі реалізації причини відкликання обов'язково вказують, тому тут це поле фактично воно завжди. От. Так. Ну і останній статус це. Що нам невідомо, що відбувається. Він кодується тегом 2. Значить, у специфікації тут прописаний якийсь тип даних, я так розумію, на майбутнє, але цей тип даних наразі дорівнює нулу, тому ми. Ну тут нічого не. Все, завершую роботу. От. Тобто дивіться. Значить, що? Ну, фактично, уся відповідь на цій дошці. Тобто ви кажете, хто надсилає цю відповідь, так? Ви кажете, коли була сформована ця відповідь. Ви для кожного конкретного сертифікату, про який ви спитали, або, якщо ви пам'ятаєте, не питали, але ви самі надаєте таку інформацію, так? Ви включаєте, власне, ідентифікатор цього сертифікату, там серійний номер, гешові імена, все таке. Саме в такому вигляді, тому що ви порівнювати просто. У вас, як у клієнта, є ті запити, які ви надсилали, то по кожному запиту ви можете знайти, просто, ну, порівнявши два рядочки, відповідь на нього. От. Значить, перевіряєте статус. Статус вказується. От, перевіряєте час, коли був перевірений статус, і ось цей час для вас головний. Так? Але при цьому, якщо ви бачите, що відповідь була сформована до того, як перевірили статус, то щось тут відбувається не те, треба цю відповідь відкинути нафіг. От. Так само next update прописується, коли наступного, ну, наступний час, коли можна буде оновлювати значення стану. Якщо ви бачите, що у вас next update це час, який вже настав, от, то знову таки ця відповідь не кошерна, треба ще раз перепитувати, тому що десь там щось затупило, і, ну, за той час, поки до вас ця відповідь доходила, вже можливо статус змінився. От. Тобто ви, коли одержуєте
А от тепер дошка мала. Нехай це в нас буде таймлайн. Так? То у вас десь тут будуть оці this update. Так, тобто коли ви перевірили? Ну, не ви, коли OCSP-сервер перевірив статус для даного сертифікату. Там потім десь тут буде час формування відповіді, так? Десь тут будете ви, а десь тут повинно бути next update. Тобто ваш поточний момент часу повинен бути отак розташовуватись. Якщо буде якесь інше розташування цих часів, то щось пішло не так. Або відповідь некоректна, бо ви не можете, ну, сервер не може сформувати відповідь до того, як перевірить статуси, так? Або прийшов вже час оновлення статусу, і вам надіслали, ну, просто застарілу інформацію. Треба ще раз перевіряти, що відбувається. О. Так само, якщо продюсер після того, як ви одержали цю відповідь, то щось знову пішло не так. От. Тобто ці всі перевірки, ну, клієнт повинен їх виконувати, коли він одержує відповідь. Тобто він перевіряє не тільки підпис і правильність структури, він ще перевіряє значення всіх часів, а часів тут 4, власне. Тобто є час формування відповіді, є час перевірки статусу, є час перевірки наступного статусу. І ще ми у розширення можемо включати будь-які розширення, що міститься у списку відкликаних, а там, зокрема, було invalidity type. Тобто час, коли стало відомо про те, що статус не пошарений. Він хоче носить інформативний характер, але знову-таки на таймлайні його треба перевіряти. Може він у майбутньому. І хтось тут телепатією займається. Ось. Ну, якось так. Так. Пум-пум-пум-пум-пум. Значить, що ще треба сказати? Ну, зауважте. Якщо поле next update відсутнє, то у вас немає якогось гарантованого терміну незмінності статусу, відповідно, ви можете запитувати інформацію про оновлення стану в будь-який час. Вам OCSP-сервер не гарантує, що воно не зміниться майже через секунду після того, як засадити не стало. Так. От. Якщо поле наявне, то от в проміжку між цими двома інтервалами моментами часу можна не паритися. Тобто статус не буде змінений. Так. Так, ну, здається, все сказав про часи, про все. Так, про розширення треба ще додати. Я оце приберу з вашого дозволу. Значить, знов-таки, тут є два типи розширень. Розширення власне відповіді і розширення по кожному елементу, так? Їх небагато. Значить, розширення власне відповіді, тобто загальна конструкція. Значить, в першу чергу. Якщо клієнт надіслав вам нонс, то бажано, щоб сервер оцей нам скопіював у запиті і відправив разом з відповіддю. Але знов-таки тут є нюанси. Тобто специфікація не вимагає від респондерів, щоб вони обов'язково підтримували механізми з нонсами. От. І може бути ситуація, коли клієнт запитує із нонсом, а сервер відповідає без нонсу. Що тоді робити, вирішує клієнт. Ну, знов-таки, мені здається, що минулого разу я це проговорював. Тобто, у вас політика використання OCSP протоколу в більшості випадків вимагає, щоб сервери завжди відповідали. Навіть якщо вони не можуть виконати всі бажання клієнта. От. А вже клієнт буде сам розбиратись, чи його задовольняє така відповідь, чи ні. Так, далі.
це фішка про те, що якщо сертифікату не існує в заданому центру сертифікації, то CSP-сервери повинні повертати статус revoked. От. І тим самим казати, що з таким сертифікатом не можна працювати одразу. Вона була сформульована лише у другій версії специфікації, то яка 6960. От. У першій версії 2560 не було такого визначення. Відповідно, остання версія специфікації, вона прописує, що якщо CSP-сервери працюють по-новому, тобто якщо вони підтримують ось таке розширене визначення відкликаності, то вони обов'язково включають ось таке розширення у відповідь. Тобто, щоб клієнти бачили, що тут статус revoked означає, зокрема, і ось це. От. А сервери, що працюють за старими правилами, ну, вони не включають таке розширення, бо вони про нього не знають. А клієнти розуміють, що там revoked – це зазвичай просто revoked. Тобто, сертифікат існує, він був відкликаний. Якщо сертифікату не існує, там може повернути статус unknown. От. Даних там жодних не кодується, воно просто як така галочка, що я знаю, що таке розширене розуміння відкликаності. От. Значить, для single extension, для розширення елементів, які в нас є. Ну, їх теж два. Значить, в першу чергу, можна копіювати будь-які розширення із списку відкликаних сертифікатів. Ну, там серед цих розширень, зокрема, invalidity time. Тобто, от. І, CSP-сервер може вказати, з якого, власне, списку відкликаних він брав інформацію про статус. Якщо він не брав із списку відкликаних, а на якийсь інший механізм. Тобто він може для кожного елементу позначити посилання на цей список. Причому це може бути, типу, подивіться за такою адресою, це може бути просто номер заданого списку, або час публікації. Тобто, ну, трьома цими способами він може вказати, який саме список відкликаних він використовував. От. Так. Ну, здається, все, що треба було розповісти, розповів. Значить, там ще, от тут погано, що в нас воно розбилось на дві лекції, тому що я не пам'ятаю, що я казав минулого разу. Ми з вами про особливості сертифікатів CSP саме респондерів щось казали? Тобто у вас є дві можливі ситуації, що респондером виступає сам центр сертифікації, так? І тоді всі відповіді підписуються ключами центру сертифікації, але, ну, зазвичай це не ті ключі, якими сертифікати підписуються, а просто окремі ключі, якими володіє центр сертифікації ключів, які підтверджуються головними ключами на їх сертифікат. Так? А в них прописані повноваження, що вони можуть підписувати усі співвідповіді. Ці повноваження прописуються окремим ідентифікатором у розширених сферах використання ключа, от, ну, у цьому розширенні. І тоді вимагається, щоб не було жодних інших розширених сфер використання, щоб воно було критичним. Ну, то такі ще умови. От. А центр сертифікації також може делегувати ці повноваження окремі сутності. Ну, то там буде все те саме, але сутність буде на центрі сертифікації. Відповідно, статус його сертифікату треба перевіряти окремо. Якщо центр сертифікації не вказує, що CSP no-check, тобто вам не потрібно перевіряти статус цього сертифікату, бо центр сертифікації кляниться мамою, що там все добре. От поки цей сертифікат існує, там все добре. От. Ну, знов-таки,
це можна робити, залежить від політики сертифікації, політики роботи з протоколом CSP. От. Ну і, власне, все. Коли у клієнта є CSP-відповідь, де прописано, що статус сертифіката такий-то, і видано воно сутність, яка має повноваження, тобто сертифікація, якою прописано, що вона має право підписувати CSP-відповіді, то для нього це ну, законне підтвердження статусу сертифіката в даний момент часу. От. І воно може використовуватись на одному рівні із списками відкликаних сертифікатів, ну, в тому числі в юридичному сенсі. Тобто воно буде підтверджувати юридично статус сертифікату. От. Але, ну, знов таки, підтримка протоколу CSP не обов'язкова для центрів сертифікації. Якщо центр сертифікації не хоче надавати такі послуги, то ви його не змусите це робити. От. Тому, якщо воно є, то воно добре, якщо його немає, то треба якось жити. Ну, використовувати інші методи перевірки статусу сертифікації. Ну, насправді, інші методи – це за списком відкликаних. Інших механізмів ну, ніде не прописано. Навіть ми далі будемо розбирати всякі формати підписаних даних. Де це важливо, де треба вказувати, що оцей підпис у даний момент часу був поставлений коректно, і воно обкладується всіми сертифікатами, списками відкликаних. Ну, там оця revocation info, інформація про те, що статус був нормальний, так? То там прописано, що це може бути список відкликаних, може бути CSP-відповідь, і може бути щось інше. І оце щось інше наразі не визначено жодною специфікацією. Так, добре, тобі мала сінка пауза.